Вартість портфелика першокласника цього року б'є усі рекорди. Аби зібрати дитину до школи, потрібно викласти чималу суму. Цьогоріч в середньому 4-6 тисяч гривень. Наші кореспонденти з'ясували ціну найнеобхідніших шкільних закупів. Канцтовари, шкільна і спортивна форми, взуття та портфелик. Необхідний набір першокласника б'є всі рекорди. Лише за олівці, зошити, ручки та інші необхідні знаряддя доведеться викласти щонайменше 600 гривень. Альбом там 20 гривень, папір кольоровий 15, тепер картон залежно який теж 20 гривень, ручки по 5, від 5 гривень ручки до 15. 500-600 гривень для першого класу. Це без наплічника, без шкільної форми? Тільки одні канцтовари. Ціни портфеликів теж вражають. Єдине, що тішить – вибір. Ціни коливаються від 300 і більше тисячі гривень. За ортопедичний ранець треба викласти 600-900 гривень. Батьки школярів розповідають, навіть на збір непершачків витратили чимало грошей. Ціни дорогі. До 1000 гривень канцтовари обійшлись. Одяг – це окремо. Та. На одяг теж пішло немало. Ціни, звичайно, дорогі. Зарплата не дуже велика, але збираємося, мусимо збиратися. Зошити, звичайно, обкладинки нові, тому що рвуться на книжки, і ручки дуже ламаються, теж такі треба краще, з кращих. Фломастери, олівці, фарбки, пластилін, дуже багато йде. Яку суму клалися? Ми кажуть, десь до 1000 гривень, 800 десь так. Кругленьку суму потягне і шкільний одяг та взуття. Відтак, за нескладними підрахунками, аби відправити дитину в перший клас, треба викласти від 4 до 6 тисяч гривень. Щоправда, ще потрібно врахувати кошти на закупівлю необхідних зошитів, книжок та на потреби класу.